Хмельничанці Аніті власне ім'я подобалось не завжди. Проте вже нині дівчина каже, змінити його вона не наважилася б. В 90-х, в принципі, коли я була маленька, то це було трішки важко, і мені завжди мама пояснювала, що це був як компроміс між тим, що обирала вона і вибирав тато, бо він угорець, а мама українка. От, але так, як я жила в Україні, то мені було трішки важко, тому що мені не завжди подобалось моє ім'я, бо ну, всі такого, що це за ім'я, таке дивне. Але ну, потім, коли ти виростаєш, ти вже інакше до цього відносишся, я розумію, що ніяк інакше ну, я і не відчуваю себе. Свого сина пані Аніта назвала теж незвичним ім'ям. Ми малюка назвали Олан, і цьому передувала величезна історія, адже для мене це дуже важливо було придумати якесь таке ім'я, яке буде пасувати саме моїй дитині. Ми з татом моєї дитини гралися в такі словесні різні ігри для того, щоб зрозуміти, чи нам потрібно якесь конкретне ім'я, яке вже існує, чи, можливо, ми можемо придумати щось нове. І ми просто взяли і співставили перші дві літери наших імен, і вийшло All-An. Але потім все-таки мені стало цікаво, можливо, є це ім'я, тому що воно дуже подібне на Алан, на Оланд, на Роланд. От, і ми просто якби пошукали, і виявилось, що таке ім'я існує. І це древньокельтське ім'я, і воно має прекрасне значення, значення рівноваги. Та цьогоріч хмельничани при виборі імен для своїх нащадків були не надто оригінальні, кажуть у місцевому радці. На вибір імен часто впливали і поради знайомих, і навіть політична ситуація та телесеріали. Проте вже кілька років поспіль лідерські позиції утримують Анни та Анастасії. Хлопчиків найчастіше називали Андріями та Артемами. Хоча при виборі імен для новонароджених все ж намітилося дві тенденції, можна сказати, кардинально протилежні. У моду повернулись старовинні імена. У той же час у фаворі так звані інтернаціональні. У нас місто багатонаціональне, є багато різних діаспор, зокрема і громадяни Вірменії у нас проживають, Азербайджана, Туреччини. І тому, звичайно, і імена вони своїм діткам надають притаманні для їхньої національної культури. Це може бути Кемаль, це може бути Діляра, це може бути Азмір, які імена нам ще навіть і на слуху по турецьким серіалам. Якщо ж людині не подобається її ім'я, вона має повне право його змінити, наголошують у відділі реєстрації. Щоправда, робити це дозволено з 16 років або з 14, якщо батьки дадуть добро. Коштує таке задоволення трохи більше 5 гривень. Для того, щоб змінити ім'я, зокрема, наприклад, дитині, якщо яка звертається в 14 років або 16 років, невеличка сума сплачується державного мита 5 гривень 10 копійок. Треба принести своє свідоцтво про народження, довідку з місця проживання, ну і в 14 років прийти разом з батьками. В 16 років, ну, тільки протягом одного місяця має право дитина звернутися, маючи при собі свідоцтво про народження. Тетяна Пресикар, Іван Мовчан для інформаційного випуску.